Бо іменно, що ми, я нічого не бачила, бо ми сиділи на лавці, дівчата. Аж таксіст під'їхав і спитався, каже, що дзвоню, чи не знаєте, хто тут таксі чекає. Та я кажу, ні, не знаю. Він вийшов сюди, каже, у вас там жінка якась лежить. Каже, що ви не бачите, ми стали бідві. Підбігаю, де Сіра лежить. Але то вже той мужчина визвав і поліцію, і швидку. Ви знали її, та, що ну, вона та, так вона живе в нас, ну. Та знала. Люди розказують, що цього чоловіка, який ніби там не стріляв, тут бачили неодноразово. Що ви можете сказати? Я вам, от всі можу сказати, він сидів тупо, рано виходив, рано і до вечора в одній позі. Отак він сидів все. Отак во, руки і отак во. І ноги, отак, все. Отак він постійно, він ні з ким не говорив, ні з ким ще не спілкував, нічого раз. Як виглядав? Ну, я не маю, я вам сказати, як ви. Ну, пишіть, як ви. Чорний капелюх, такий вишнева така футболка, окуляри чорні, ну, штани чорні. І черевики, чи то курсівки, я вже щось уваги не звернула. Чи не виглядав він вам підозрілим? От всім виглядав, і тепер всі тепер возмущаються, що підозріли і чому ніхто не визвав. Скільки часу він так її очікував? Ото вже, напевно, неділі три, правда? Дві, так, десь три неділі. Три неділі. Дві-три неділі, так. Він як тут нас. Це було зранку до вечора? Так. Та. Рано виходить, так сидів тут цілий день. О, на тім крізь. Та. Що можете сказати взагалі про цю подію? Тут поруч дитячий майданчик. Це небезпечно. Ну, звичайно, ну, але розумієте, мені ніхто не сподівався, тому що ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Ой, перепрошую. Ми всі позірвали. Я кажу, сирена чи щось? Кажу, та нема сирени. Та й отаке. І все, аж потім ми підбігли там побачили. Ти вже всі. Коли вже побачили Ірину, в якому вона була в стані, опущили? Вона вже лежала ниць, і там та жіночка, сусідка, над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і тут зараз позліталися, швидку визвали і поліцію. Та й все. От все, що ми і так стояли всі, от кожен ще до того часу на мені тіло трясеться, бо я. Ну, як то виходиш, то не то, що своє, то що тут чуже, а тут коротше, ми в шоці всі. Як назвати ваше ім'я, прізвище? Софія. Романиш. Ви сусідка? Так, то в п'ятому під'їзді. В тому ж під'їзді? Ні, п'ятому. Сусідньому під'їзді? Так. Це чоловік з води? Так, десь 21. Пішкому. Десь в такому віці він, молодий пацан. Куди? Біля під'їзду до Перси. Так. Знаєш, коли ви подивитися? Вже потім попід'їжджали. Так. Взагалі, якраз люди з роботи ходили вже. Якщо чесно, то була і тишина така, знаєте. Загалом оцінюєте район як спокійний? Ну, вроді, я би не сказала, що він є такий якийсь.